якщо нам дадуть винищувачі, ми ж розуміємо, що ми наближаємо перемогу швидше. Так, і це і на Заході розуміють. Так, чому тоді все одно не вирішити поставити крапку у цьому питанні? Так, надати літаки, ми наближаємося до перемоги, так, а що Росія? Що, в неї немає ресурсів, щоб протистояти цьому? Трохи не така ситуація. Захід, розкажіть ваше бачення. Покажу. Захід і американці, вони дуже професійні люди. Вони прораховують всі сценарії, і на відміну від нас, що у нас люблять все, рахувати все, що добре, вони рахують всі сценарії. А що буде, якщо не добре? Так? Вони перевіряють реакцію різними методами, що дивляться, як воно буде в дійсності відбуватися. Забороняють бити по території Російської Федерації західною зброєю. І багато чого іншого. Тобто, поки вони не переконаються в тому, що ризики мінімальні, вони рухатись не будуть. Так? Це стосується літаків, там це стосується іншого озброєння. Вони чому вони поміняли? Так, цим вони на користь грають Російській Федерації, тому що вона розуміє це. Ні, почекайте. Це наші емоції стосовно оцінки ситуації. Американці захищають в першу чергу свої інтереси. Вони не хочуть, щоб Америка дати привід росіянам, реальний привід росіянам, обвинуватити американську адміністрацію в тому, що вони воюють вже безпосередньо з Росією, бо це викличе великі політичні проблеми для Байдена, і в Європі багато кіл це будуть повторювати. Те, що гинуть українці на фронті, те, що відбувається у нас, на жаль, це не сильно турбує, в принципі, політику. Так, воно десь впливає, але вони в першу чергу захищають свої інтереси, щоб Америка ніколи не була втягнута в війну. Це чітка позиція Сполучених Штатів Америки і так далі. Що стосується нас, да, тут це наші проблеми, вибачте, чому у нас немає власного озброєння. Так, не стосується не тільки авіація, наприклад, далекобійних ракет, безпілотників, які дозволяють бити по території Російської Федерації. Оце повністю на нашій совісті і совісті, в першу чергу, Кабінету міністрів, який повинен це все організовувати. Поки не буде, або, знаєте, от, наприклад, от ситуація з Білгородом зараз, ви, якщо ви спостерігаєте, то це теж, я впевнений, було узгоджено з американцями. Вони, перший захід цієї групи був 2 березня цього року. І вони далі, українці пішли до американців, говорять, нам потрібно переносити війну на території Росії. Нам потрібен от такий, у нас є от такий інструмент. Він буде працювати ось так, ось так. Узгоджена. Після цього це вже йде в роботу. Тобто американці, особливо після війни во В'єтнамі, вони повністю, вони дуже системно підходять до всіх речей. І тому в дійсності вони розраховують кожен ризик.